Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. І я дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і також закликаю вас долучатися до нашого ютуб-каналу. Знаходьте 24-й, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте наше відео, аби більше людей його змогли побачити і отримати якісну аналітику і перевірну інформацію. Ну, як завжди, розпочинаю із найактуальніших новин станом на цю хвилину. Президент України Володимир Зеленський прибув до Хорватії для зустрічі з прем'єр-міністром Андрієм Пленковичем, представниками інших країн регіону та участі вже у 3-му саміті «Україна-Південно-Східна Європа». Із прем'єр-міністром Пленковичем говоритиме президент про продовження оборонної співпраці, реабілітацію наших воїнів, які були поранені на передовій, а також про відбудову України. На саміті у форматі «Україна плюс 12 країн» обговорять міжнародні зусилля заради наближення миру та реалізації формули миру, наше спільне з партнерами реагування на безпекові виклики, а також взаємодію на шляху до Євросоюзу і Північноатлантичного альянсу, повідомив про це президент. Засідання у форматі «Рамштайн», яке мало відбутися 12 жовтня, перенесли. Нову дату поки визначають. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на 3 джерела у штаб-квартирі НАТО. Ймовірність такого розвитку подій напередодні не виключили у Пентагоні. Заступниця речника Міністерства оборони Штатів Сабріна Сінг пояснила перенесення зустрічі тим, що президент Америки Джо Байден – не зможе на неї приїхати. Через ураган Мілтон президент Байден більше не їде до Рамштайну для участі в контактній групі з питань оборони України. «Ми все ще працюємо над тим, як це позначиться на розкладі і дамо про це знати», – зазначила представниця Пентагону. Слідом за Байденом скасував свою поїздку і держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Я ж нагадаю, що засідання у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів мало відбутися 12 жовтня у Німеччині. Видання The Washington Post напередодні повідомляло, що на цій зустрічі начебто очікували конкретні кроки для членства України в НАТО. Сполучені Штати Америки забезпечать Україну усім необхідним, щоб протриматися щонайменше до кінця 2025 року, пише CNN. Сполучені Штати сподіваються, що 2025 рік стане переломним моментом у здатності Росії підтримувати власні військові зусилля. Зараз США розробляють нові списки зброї і техніки, яка могла б допомогти Україні, але ще не була передана. В такий список точно увійшли Лінк-16, це система зв'язку НАТО, яка забезпечить ефективний зв'язок між бойовими системами. Особливо корисна для командування та управління повітряною та протиракетною обороною. AGM-158A JASSM – високоточна крилата ракета класу повітря-поверхня із дальністю до 370 кілометрів. А також начебто до цього пакету мав би війти і дозвіл на удари по території РФ. При цьому деякі американські чиновники продовжують стверджувати, що Російська Федерація перемістила свої найцінніші цілі за межі дальності американських ракет «Атакамс». Проте українці стверджують, що в межах досяжності є багато і інших стратегічних цілей, включаючи військові бази, виробничі та логістичні об'єкти. І, до речі, сьогоднішній удар тому підтвердження. Ну, а сьогодні був вибуховий ранок у Карачі в Ібрянської області Російської Федерації. Там зафіксовано надзвичайну ситуацію муніципального характеру через детонацію вибухонебезпечних предметів. Режим надзвичайної ситуації не вводився, повідомили в МНС РФ. Сили оборони України уразили 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Цю інформацію офіційно підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України, а також у силах безпілотних систем. Зазначається, що на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема й ті, які надійшли із Північної Кореї, а також керовані авіабомби.
Ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках, йдеться у повідомленні. Зокрема, важливість знищення цього складу з БК буде відчутно одразу, особливо для оперативної групи «Сєвєр» Збройних сил Російської Федерації. Оскільки це вже третій підірваний протягом місяця великий склад боєприпасів, який забезпечує це угруповання. Ну і також цей арсенал розташований поруч із 20-тисячним містом та в 114 кілометрах від кордону з Україною. За даними супутникових знімків, які були зроблені ще у 2021 році, частина снарядів зберігалася там просто неба. За словами місцевого губернатора, їхня ППО начебто збила аж 12 БПЛА, а от у російському Міноборони в два рази більше. Там відзвітували про збиття над регіоном 24 дронів. Але, судячи з усього, ситуація все рівно вийшла з-під контролю. Оце так вибухнуло. Запустили, добряче. Ще раз. Ну так. Та там просто жах. Жителі Брянської області дивуються, що ніхто з влади не говорить про цей приліт по складу. Бо, наприклад, на офіційному каналі МЧС Брянської області зранку з'явилося лише одне повідомлення. І те, до речі, не про приліт, а привітання голови МНС Росії Олександра Курєнкова із Днем спеціальної пожежної охорони. До речі, дуже символічно і вчасно. Щоправда, десь тільки опівдні у МНС РФ все ж таки заявили про надзвичайну ситуацію муніципального характеру через детонацію вибухонебезпечних предметів. Однак офіційно про атаку дронів на сховище боєприпасів досі ніхто не повідомив. Крім того, про вибухи вночі повідомляли жителі Єйська Краснодарського краю. Губернатор Веніамін Кондратєв заявив, що в селі Шабельське Щербинівського району внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено приватне домоволодіння та газову трубу. Ну, як завжди, одні уламки працюють. Загалом, Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що в ніч на 9 жовтня засоби протиповітряної оборони перехопили та знищили 47 дронів. 24 на територію Брянської області, 5 над Бєлгородською, по 2 у Курській та Ростовській областях, 1 у Краснодарському краї та 13 БПЛА над акваторією Азовського моря. Окупанти скаржаться, що пожежа на нафтобазі у тимчасово окупованій Феодосії перекинулася на нові цистерни і стала ще сильнішою. Вогонь не можуть загасити вже третю добу. Жителі Феодосії милуються стовпом диму, який, як і раніше, піднімається над ураженою нафтобазою. Напередодні ввечері там вибухнула цистерна з бензином, а слідом за нею – з газом, пише про це телеграм-канал «Кримський вітер». Вітер повернув у бік моря, довжина шлейфу 54 кілометри, шлейф не густий, ймовірно, горять бензин або газ. Учора наші джерела повідомляли саме про горіння цистерн з газом на нафтобазі у Феодосії, зазначає цей же телеграм-канал. Так звана місцева влада заявила, що з двох районів поряд із місцем загоряння евакуювали понад 1000 людей, а в повітрі зафіксовано перевищення концентрації діоксиду сірки. Супутникові знімки, які є у мережі, показують, що ушкодження цього терміналу дуже-дуже значні. Я ж нагадаю, що вранці 7 жовтня стало відомо, що сили оборони завдали удару по морському нафтовому терміналу у Феодосії. Він є найбільшим у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовуються в тому числі і для забезпечення потреб окупаційної армії. Але евакуація триває не лише у Феодосії. Вивозять людей із Білгородської області. Там оголосили евакуацію з двох сіл – Петрівка та Соловйовка. Ці населені пункти розташовані неподалік кордону з Харківською областю України. Російський губернатор Гладков сказав, що села закривають на в'їзд і розпочинають процедуру відселення.
Він запевнив, що мешканцям нададуть інше помешкання, але, звісно, деталі він не уточнив, куди їх будуть перевозити. Гладков причиною такого рішення назвав, цитую, «часті обстріли». На 2010 рік у Петрівці проживало 413 осіб, а у Соловйовці – лише 46. За словами голови Білгородського району Ганни Куташової, практично усі, хто проживає в цих селах, уже покинули свої домівки. Ну а тим часом пропагандист Соловйов у прямому ефірі визнав, що операція окупантів по створенню так званої буферної зони на Харківщині провалилася. Про це, зокрема, і свідчить виселення білгородців зі своїх домівок. І нав'язувати ініціативу на всіх фронтах, по всьому спектру ведення війни, саме наше слово має бути першим, а друге – опонента. Але тільки так можна досягти успіху. На мою думку, ми вже досить давно так не воюємо. Тобто, якщо сказати ввічливо. Тобто ми, наприклад, не відкриваємо нові точки напруги для українських військ. Ну, при всій повазі, але те, що ми бачимо в Харківській області, не призвело до зниження тиску на Білгород, до цього не призвело. Інше питання – сила, засоби. Але насправді ми бачимо, що обстріли Білгорода від цього не стали тихішими. Тобто ми не вирішуємо низку завдань, які поставив Верховний. СБУ затримала коригувальника ФСБ, якого завербували через сайти знайомств. Ворожим агентом виявився 23-річний житель Покровська. ФСБ завербувала його через так звану медову пастку, коли молодик шукав собі пару на відповідних сайтах. На фігуранта вийшла представниця російської спецслужби і запропонувала познайомитися поближче. Згодом вона відправила молодика обходити місцевість у районі Покровська, де він приховано фіксував позиції Сил оборони України. Також фігурант звітував окупантам про наслідки ворожих авіаударів по місту. Після розвідувальних вилазок поблизу Східного фронту ФСБ відрядила свого інформатора ще й на Сумщину, щоб відслідковувати роботу української ППО на прикордонні з Росією. Для виконання ворожого завдання зловмисник орендував квартиру в обласному центрі і обладнав у ній спостережний пункт. На підвіконній оселі він встановив мобільний телефон із додатковими засобами живлення, який здійснював для рашистів онлайн-трансляцію повітряних атак на місто. СБУ затримала інформатора та вилучила телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ. Нині зловмисник перебуває під вартою, і йому загрожує до 12 років тюрми. Трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Курської області РФ ворог вночі атакував Полтавщину. Є пошкодження промислового об'єкта. За попередньою інформацією, без постраждалих, повідомив очільник Полтавської ОВА. Крім того, за ніч росіяни запустили по території України 22 ударних безпілотники. Протиповітряна оборона знищила 21 дрон в Одеській, Вінницькій та Київській областях. Ще один ударний БПЛА повернувся у напрямку до Росії. П'ятеро людей постраждали у місті Чорноморськ на Одещині внаслідок ворожих атак шахедами. Троє з них у лікарні у стані середньої тяжкості, розповів очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки в Одеському районі пошкоджено скління та фасад дев'ятиповерхівки. Ще руйнувань зазнав і корпус медзакладу, а на недобудові спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідували. Третю ніч поспіль росіяни тероризують регіон ударними безпілотниками. Тим часом Харків оговтується від ворожих ударів. За добу у прифронтовому місті загинуло дві людини. Ще 40 постраждали, зокрема і діти. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення, б'ють по спальних районах, поблизу багатоповерхівок та цивільному підприємству. Внаслідок обстрілу Салтівського району Харкова пошкоджено 16 будинків. В Ізюмському районі у селі Борівська Андріївка внаслідок обстрілу кабами горів будинок та дві господарчі споруди. Загинув 33-річний чоловік. А у селі Кругляківка загинула 77-річна жінка.
На Харківському напрямку ворог 4 рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Вовчанська та Стариці, але успіху не досяг, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. На Куп'янському напрямку зафіксовано 16 штурмів з боку противника, 12 з них наші захисники відбили. Більше ракет, дронів, засобів, РЕБ і снарядів. Таке завдання отримав український оборонно-промисловий комплекс. Про забезпечення сил оборони зброєю та технікою говорилося на ставці Верховного головнокомандувача напередодні. Йшлося про потреби на кінець цього року, а так само і про наступний рік. Олександр Сирський, головнокомандувач, розповів, чого не вистачає на фронті та які пріоритети має наша армія. А прем'єр і профільні міністри розповідали президенту, що Україна може виробляти сама і а що може закупити в інших країнах або отримати від наших союзників. Президент України Володимир Зеленський певен, що основні зусилля держава має спрямувати на розвиток власного виробництва. Серед визначених ключових напрямків – дрони. Для нашої армії і це має бути таке постачання, що не тільки постійно збільшується в обсягах, але також еволюціонує, розвивається згідно з потребами на війні. Виробництво мусить оперативно адаптуватись під потреби фронту і під нові можливості застосування наявної у нас зброї. Інший фундаментальний напрямок – РЕБ. І тут приватний сектор, українські підприємці вже суттєво допомагають Україні і може бути значно більше. Окремий наголос – наша державна ракетна програма і по всіх її елементах, і по всіх ракетних досягненнях України має бути значно більше бойової реалізації, як на фронті, так і на території Росії. Ну, а зараз, друзі, я готова долучити до нашого ефіру гостя Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», з нами на зв'язку. Пане Валерію, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, друзі! Навзаєм радий вас також бачити і чути. Давайте поговоримо з вами про «Рамштайн». Вже відомо, що начебто його відклали, мав відбутися 12 жовтня, але засідання перенесли. Напередодні ми чули, що президент Байден через, зокрема, ті стихійні лиха, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, не зміг би відвідати це засідання, так само і держсекретар Сполучених Штатів. Але, як ви гадаєте, пане Валерію, якщо цю дату переносять, то чи справді це означає, що на цьому засіданні мало бути щось дуже важливе для України? Тобто, по суті, можна ж було зібратися і без президента Сполучених Штатів? Ні, не можна. Зразу давайте дамо відповідь, що не можна зібратися без Байдена. Оскільки це вотчина Байдена, він фактично був ініціатором і засновником цієї групи, бо до неї входять не тільки країни НАТО, якщо з країнами НАТО це простіше було б зробити, так, але до формату антипутінської коаліції залучено понад 50 країн. Якщо пригадати весну 24-го року, цього року, тривала дискусія стосовно того, аби передати фактично роботу формату групи «Рамштайн» до Північно-Атлантичного альянсу. Проти чого категорично виступив Пентагон, сказав, ні, ми будемо робити це самі. І Джозеф Байден вважає, що це його заслуга, зміндював, що в кожному своєму виступі, який стосується України, взагалі зовнішньої політики, і він сам, і речники Білого Дому, обов'язково наголошують на тому, що понад 50 країн світу Джозеф Байден особисто об'єднав для того, щоб вони чинили спротив путінській агресії, надаючи допомогу Україні. Тому без Байдена це засідання, ну, я перепрошую, але воно було б неповноцінним. І для Байдена це важливо в контексті міжнародної політики. І зважаючи на те, що це, ймовірно, буде останнє засідання «Рамштайну», бо все ж таки надалі функції допомоги Україні, навчання і так далі будуть перекладені на спеціальну службу, яка створюється також у Німеччині. Вона працюватиме вже швидше з наступного року, до складу якої війде багато країн, окрім там Хорватії. Ні, не Хорватія, зараз Хорватія нібито відмовилася, да, брати участь, але поки що. То для Байдена присутність особисто це важливо. Дуже. Угу. Тим паче формат передбачає і участь не лише лідерів країн, а й також прем'єр-міністрів, очільників закордонних, від Міністерства оборони. Тобто це така величезна конференція буде антипутінська,
яка засвідчить багато чого. Ну і, звісно, там будуть оголошені якісь рішення. Зважаючи на те, що це політичний момент, то, звісно, у нас викликається справедливу критику, бо у нас свої проблеми. Я розумію, що там Байдена проблеми із виборами, із ураганом Мільтоном, який рухається на Флориду, і так далі. Але нам варто було б, ну, хотілося б почути якогось рішення, на що ми дуже сподівалися на суботу, що стосується передачі далекобійної зброї, більшої кількості озброєння, можливо, броньованої техніки, ну і, звісно, можливо, якихось політичних рішень. Але оголосити їх за Байдена, ну, ніхто цього робити не буде. У Америці своя історія внутрішньополітична, у нас, на жаль, своя. Чому кажу «на жаль»? Тому що війна. І ми в великій мірі справді залежимо від американської західної допомоги. Але поки що ми, ну, наприклад, на відміну від Ізраїлю, не можемо виставляти більш такі жорсткі умови стосовно позиціонування Америки в частині допомоги Україні. Вони дійсно регулюють багато процесів. Тому Рамштайн без Байдена, направду, відбутися цей саме Рамштайн не може. І нагадаю, що він його сам ініціював. Пане Валерію, а ви говорите, що це, по суті, буде остання зустріч? Тобто після того, як президент Байден закінчить свою роботу у Білому домі, що більше не буде збиратися ця контактна група? Я думаю, що ні. Можливо, там на рівні очільників оборонних відомств якесь засідання пройде в якомусь онлайн-форматі до того часу, допоки запуститься робота відповідної вже служби Альянсу. А далі ці функції буде виконувати саме дійсно керівництво НАТО. І тому, ймовірніше за все, це такий буде, знаєте, дембельський акорд на посаді президента США Джозефа Байдена, який засвідчить те, що від цим засвідчить, що американці залишають полі зору усі практично без винятку світові проблеми, в тому числі і регіональну війну Росії проти України, як вони її називають, регіональною, на жаль. І, ймовірніше за все, більше на такому рівні засідань не буде. Ну, принаймні, те, що я відслідкував, то в листопаді точно не планується ніякого засідання Рамштайну. Тим паче, якщо воно відтерміновується, про що сьогодні повідомляє Радіо Свобода, те, що я читав із посиланням на свої джерела у НАТО, то точно вже, ну, очікувати якогось додаткового засідання, в принципі, не варто. Присутність перших осіб, таких як і Шольца, Макрона, Стармера і Байдена, будемо сподіватися, що це означає для України? І в них, як ми чули раніше, запланована окрема зустріч без президента Зеленського. Так. Чи може тут йтися про обговорення війни в Україні, взагалі нашої ситуації без України? Так, звичайно, така дискусія ведеться, її заперечувати не варто було б, ну, тому що це заховати голову в пісок і не помічати, що робиться назад. Шкода, до прикладу, що сьогодні все ж таки, ну, чотири найпотужніші країни світу без перебільшення – Франція, Німеччина, Америка і Великобританія – намагаються обговорювати питання, які стосуються України. У мене особисто в цьому немає сумнівів. Сьогодні в Bloomberg виходить чергова стаття, яка говорить про те, що президент України Зеленський може піти на якісь там варіанти для того, щоб завершити війну, хоча Офіс президента категорично це заперечує. Вчора була відповідна публікація радника, керівника Офісу президента, пана Подоляка, де він пише, що, ну, ми не приймаємо ніякий компромісний варіант. Тобто звільнення території на кордоні 91-го року, чого ми всі бажаємо, безумовно. Але реалії складаються так, ну, от сьогодні зведення Генерального штабу Збройних сил України, це офіційна інформація, яка говорить, що росіяни посилили наступ, вони мають суттєву перевагу у броньованій техніці та живій силі. Ще раз наголошу, це офіційна інформація Генштабу. Тому, звісно, що ситуація для України вкрай складна. Ми сьогодні багато говоримо про те, що нам не вистачає зброї. По номенклатурі я, звісно, сказати нічого не можу. Є вже напрацьований навіть список того озброєння, яке розглядається у США, і він був переданий ще на початку минулого місяця, як виявляється. Ну, це за повідомленнями видання CNN, які посилаються на офіційні джерела у Білому домі. І цей список був сформований генералом США Каволі, який очолює війська НАТО в Європі, що вказує на наш діалог уже давній зі американцями, але поки що немає політичного рішення. Ймовірніше за все, його відтягують вже до самих виборів. Звісно, дуже шкода, що ураган став причиною відтермінування. Я чим далі, тим менше сумніваюся, що це
там неправдива інформація, цього було більш ніж достатньо, але там ще є проблеми із рейтингами зараз у демократів, тому Байдену ліпше залишитися зараз у Штатах на тлі цієї серйозної природної катаклізми і катастрофи, яка рухається на штат Флорида. Але все ж таки, дійсно, сьогодні у західній пресі і в західних колах мовиться про те, що якісь варіанти завершення війни можуть бути, які не дуже прийнятні для України, і зустріч на рівні лідерів держав цих у Німеччині, що анонсував Шольц, ну, вказує, що так. Звісно, з цієї групи вибивається дещо позиція Великої Британії, які часто говорять про те, що вони бачать по-іншому розвиток подій і так далі. Але зверніть увагу, президент України кілька разів вже впродовж останніх місяців апелював до керівництва, до уряду Британії про те, що ну ви ж раніше займали іншу позицію, більш послідовну таку і більш рішучу в підтримці України. Але треба розуміти, що залежність Британії і США доволі велика. І ці чотири країни, озвучені мною, вони важливі в питанні ухвалення рішень. Так, ми розуміємо, що Німеччина залежне в великій мірі від Сполучених Штатів Америки, йде в їхньому фарватері, про самостійність говорити складно, в принципі, але нагадую, що Німеччина допомагає нам дуже багато. Більше, до прикладу, ніж Франція і Великобританія разом взяті. Навіть я не помилюся, якщо вся Європа разом взята допомагає менше, ніж Німеччина. Об'єми просто колосальні, і навряд чи вони будуть зменшені. І ми дійсно є заручниками цієї ситуації. Відтак розмови про те, як може Україна зменшити інтенсивність вогню, або як перевести війну в іншу фазу, вони тривають між лідерами цих країн. Я в цьому навіть не маю ніякого сумніву. Ми от з вами говоримо і читаємо справді західну пресу, що начебто шукають якісь варіанти, якісь сценарії, чи то припинення вогню, чи закінчення війни. Але от ви навели цитату радника голови Офісу президента, що Україна ні до яких компромісів не готова. Пане Валерію, як ви вважаєте, чи правильна це комунікація з боку нашого керівництва, бо знову ж таки виходять завищені очікування, знову кордони 91-го року, але ми бачимо, що ситуація складається зовсім інакше? Розумієте, друзі, тут можна закинути, мовляв, ну такої зухвалості Офіс, але минулої ночі, буквально минулої ночі, прилетіло по черговому складу в Брянській області. Зараз вам на швидку скажу, це місто Карачев, де було розміщено склад боєкомплектів. Що туди прилетіло, я ну не готовий вам коментувати, тому що офіційної інформації немає, окрім того, як лише підтверджує. Ну, сили безпілотних штабу, систем туди говорили, що і підтвердили цю інформацію, так. То очевидно, що, мабуть, безпілотники туди долетіли. Безпілотники, ракета, мабуть, що інше, але я не маю сумніву, що це долетіло наше. Ну, можу гіпотетично допустити, що там якийсь атакамс туди влупив, але сумніваюся. Бо навряд чи влада України піде на такий великий скандал. Росіяни миттєво знайдуть рештки ракети, їх встановлять і не тепікують їх. Я думаю, сподіваюся, що всі розуміють, про що йде мова. Але якщо брати до уваги, напередодні візиту президента України Володимира Зеленського до Нью-Йорку на 79-го генасамблею відбулося кілька успішних операцій зі знищення величезних складів боєкомплектів росіян на території Росії. Враховуючи те, що Росія змінила свою ядерну доктрину і говорить про те, якщо якась ракета прилетить по території Росії і так далі, що це там буде створити це загрозу, і особливо, якщо наступ буде відбуватися на Росію з використанням зброї західних партнерів України, то це призведе до якоїсь відповіді. Але відповіді на даний момент не відбулося. Ми намагаємося демонструвати сьогодні Заходу зовсім інше бачення того, як може НАТО чинити спротив російській агресії. І от саме ці удари по військових об'єктах на території Росії – це один із аргументів переконати Захід, що ви можете давати нам допомоги більше для того, щоб ми били по Росії. Це абсолютно логічно. Зверніть увагу, що нещодавно міністр оборони Естонії робив заяву про те, що стратегія НАТО змінилася. Вони тепер у випадку наступу Росії на умовну Нарву, вони можуть вони можуть вдарити по військових об'єктах на території Росії, що раніше взагалі виключалося. А буквально вчора відбулася зустріч президента Фінляндії із новопризначеним генсеком НАТО, після чого він сказав, ну ми будемо створювати НАТО 3.0. Так. Тобто історія повертається до 49-го року. Хоча, ну, направду кажучи,
президент Фінляндії трішки лукавить. Я розумію, що він більше сказати не може, що взагалі треба переглядати стратегію Північно-Атлантичного альянсу. Зараз ми намагаємося все-таки досягнути максимуму, і це нормально. Тобто ти завищуєш планку очікувань своїх, нібито це там виглядає несправедливо, але доказуєш західним партнерам, що ваша стратегія, яка була впродовж, там, наприклад, після розвалу Радянського Союзу, коли НАТО рівно, вибачте, сиділо на попі, в них все було добре, ніяких загроз не було, а зараз ми констатуємо, що Бундесвер розвалений, на секундочку. Направду, так і є. Зараз лише починає відновлюватися, тому що Борис Пісторіус постійно говорить, треба більше грошей на німецьку армію, бо, виявляється, її немає за великим рахунком. Задайте скандали із постачанням «Леопард-1А». Їх же не могли відремонтувати, тому що вони фактично розвалені стояли на складах. Поки їх зібрали докупи, пофарбували, відправили до України, скільки часу пройшло. Це також те, що вказує на необхідність серйозної зміни в Північно-Атлантичному альянсі. І це все накладається на зараз повідомлення про те, що росіяни мають більше броньованої техніки, більше особового складу, але ми говоримо, що з ними можна боротися по-іншому. Тобто ми намагаємося переконати НАТО у зміні їхньої стратегії. Тому заява про безкомпромісність, вона має бути, але треба розуміти, що я особисто не сумніваюся в тому, що в офісі розуміють, адекватно оцінюють можливості, але публічно будуть завищувати очікування. Для того, щоб переконати Захід, що ви маєте дати нам більше допомоги, щоб ми відбили або хоча б могли б стримувати росіян, щоб вони не рухалися далі. Бо я ж притомний і читаю повідомлення про те, що росіяни щодня займають якісь села на сході України. І вони крок за кроком, але просуваються. Це так і є. Це заперечити складно, про це всі знають. Але, звісно, це не змінює загалом стратегічний розвиток театру бойових дій в Україні, що є серйозним аргументом у процесі розмови із Заходом. Я ж, також не відкрию секрет глядачам, що Йозеф Байден, коли ухвалював рішення не летіти на Рамштайн цього тижня, то він ж хвилюється, повторюся ще раз, в першу чергу, за американських громадян більше. Він розуміє, що будуть жертви від цього урагану. Йому треба бути на місці, йому треба підтримати Камалу Харріс, яка летить у своїх рейтингах на тлі скандалу із відомим репером, про якого мало говорять, Підіді. Про це в Україні мало знають, але в Америці це не сходить взагалі з таблоїдів із соцмереж. І там реально проблеми у них, і їм важливо зараз отримати владу. А Україна, на жаль, на другому плані у них. Спочатку боротьба за владу, а потім Україна. Спочатку боротьба за владу, а потім Близький Схід. А Близький Схід навіть важливіший, тому що Ізраїль готує удар по Ірану. Чого в країні не хочуть демократи? Розумієте? Тому це не так все просто насправді виглядає, коли ми там починаємо закидати, що ми ставимо вище очікування, то для чого саме? Треба розуміти. Але я ще раз кажу, я не сумніваюся в тому, що всі розуміють наші спроможності, ті, хто ухвалює рішення. Це дуже логічно, якщо наші ці заяви про недопустимість компромісів розраховані саме на західних партнерів, але, знову ж таки, виходять паралельно ще інші матеріали в західній пресі, які, по суті, тоді суперечать цим заявам. Бо от ви згадали і Bloomberg, де начебто Зеленський вже там розглядає певні варіанти і готується до них. І також The Washington Post напередодні писали, що от на цьому засіданні на Рамштайні можуть підвищити статус заявки України на вступ до НАТО, і також розглядали певні варіанти, компроміси, що начебто може вступити до НАТО частина української території. І наводили вони припущення деяких аналітиків, що українці не готові поступатися територіями, але схильні прийняти тимчасовий компроміс, якщо він включатиме членство в альянсі чи безпекові гарантії. А от як ви гадаєте, чи справді наше суспільство до цього готове, і от чи має бути залучена до цього компромісу Росія? У відсотковому співвідношенні я вам нічого сказати не можу, тому що соціології відповідної останній я не бачу. Тим паче, так, питання для українців не формулювали. Відповідати за всіх не можу, але я бачу, наприклад, там у своїх підписників, які там можуть ідентифікувати і верифікувати, що це не боти, а там живі люди, то є різні думки. Одні схиляються так, інші схиляються проти і так далі. Але на рахунок західної преси, частота публікації стосовно цієї теми, яку я відфільтровую буквально останній тиждень, особливо Financial Times, з цієї поваги до цього видання, у мене викликає тепер сумнів у взагалі безкомпромісності появи таких матеріалів. Тому що
вибачте, але в лапках непродажна західна преса вже викликає деякий сумнів. А для чого ви з такою частотою розміщуєте ці матеріали? Про одне й те саме. Передаваєте з порожнього, з пустого порожнього. Ну, це вже викликає підозру, певно. Якщо, поважаючи себе, видання пише сьогодні матеріал детальний про те, що, наприклад, Єнс Столтенберг заявив таку позицію. Другого дня ви розміщуєте відповідний редакційний матеріал. Третього – знову редакційний матеріал. Четвертого – знову редакційний матеріал. Ну, вибачайте, ми вже, мабуть, самі можемо вам демонструвати стандарти притомної сучасної журналістики, як воно то робиться. І вже чітко розрізняємо пропаганду від інформації. Тому що спочатку була інформація від колишнього очільника, перепрошую, генсека НАТО, а далі вже пішла тупа пропаганда. І в інтересах чиїх. І тут уже виникає запитання, а чи не русські там побігали, вибачте, і позаносили трішки бабла у редакції. Тому я просто рекомендував би, там, вибачте, але ми маємо все право, абсолютне право про це говорити, трішки збавляти газу західним ЗМІ, коли ви з такою швидкістю публікуєте частотою відповідні матеріали. Бо за ними вже криється не дуже притомна історія. Хоча, якщо направду сказати, то така дискусія ведеться давно. Але є величезна проблема в тому, допоки Північно-Атлантичний альянс консенсусно не оголосить таке рішення, говорити про те, що воно можливе в реалізації. Тому що, зважаючи на те, що НАТО дуже інфантильне до викликів, які перед ними стоять, і дуже вони поволі ухвалюють рішення, не випадково президент Фінляндії говорить із дуже тривожним голосом про те, що, ви знаєте, НАТО треба перезавантажуватись, тому що він очікує наступного удару від Росії, а ми повинні розуміти, Росія увійшла у фазу війни. Не лише проти України, а й проти всіх своїх сусідів. Вона буде воювати стільки, скільки буде путінський режим. Якщо хтось думає, що буде щось по-іншому, то я хочу розчарувати. У них тепер війна – це спосіб збереження влади. Ті, хто там рахує гроші і сидить у владних кабінетах, вони іншого існування не те, що не хочуть бачити, вони не можуть його бачити іншу. Це остання, крайня фаза їхнього збереження у кріслі. Тепло. Тому будуть її провокації і проти Естонії, і проти Фінляндії, і проти Латвії, Литви, і будуть ще Білорусь кошмарити росіяни, і будуть історії на Грузії, там подивіться, що відбувається, і північний Казахстан, вони шукатимуть приводів воювати і далі. Де їм буде це вдаватися? Переможні реляції мають бути присутні. Тому однозначно повинні розуміти в ЗМІ відповідальність того, коли вони піднімають такі питання доволі чутливі. І українці повинні формувати свою думку не на підставі, не на тлі таких частих публікацій, а дійсно спілкування із найвищими посадовими особами наших західних партнерів, української влади. Тоді це буде притомніша історія. Бо коли ми починаємо з вами зараз тут роз'яснювати, власне, що відбувається, і нас слухають, то, звісно, розуміють, що десь тут щось не так. І складно зорієнтуватися. І формувати так громадську думку, це не зовсім правильно. Звісно, я розумію, що за тим стоїть багато політики, і виглядав би наївним, я би не усвідомлював, що відбувається. Але дякую вам, принагідно, що ми можемо зараз це пояснити. Тому хотів би закликати всіх, щоб дуже обережно ми ставилися до цих закликів зараз, там членства в НАТО частинами, гарантії і так далі. Якщо Альянс скаже так офіційно, тоді ми можемо про щось говорити. Поки що це все домисли, але запущені не випадково. Пане Валерію, щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви так детально все пояснили для нас, для наших глядачів. Я ж нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку. Ну і, друзі, наприкінці цієї ефірної години я вам хочу нагадати за збір. І ви знаєте, це дуже незвичний збір, бо ми ще такого з вами не робили, але я впевнена, що немає ніяких проблем, щоб і його також швидко закрити. Отже, ми збираємо зараз на екскаватор. І цей екскаватор поїде для підрозділу «Кракен» на фронт, відповідно, для того, аби допомогти нашим військовим копати бліндажі і капоніри. Тому давайте ми також долучимося до цього, допоможемо. Я впевнена, ви знаєте, для чого це потрібно, і тим паче тут ще потрібно розуміти, що ця машина може зробити це буквально за декілька годин, викопати певну частину там цих бліндажів, в той час, коли наші хлопці будуть займатися іншими справами, і відповідно не наражати себе на небезпеку і в тому числі, знаєте, не витрачати купу годин для того, аби копати ось ці окопи. Ну і також
цю машину дуже легко привозити вночі, бо, знаєте, непомітно це можна зробити і для росіян, тому давайте ми з вами назбираємо на цю автівку, передамо її якнайшвидше нашим розвідникам спецпідрозділу «Кракен», ну і також, я впевнена, потім дочекаємося від них відео чи повідомлень про те, як же ж ця автівка буде працювати там на фронті. Збираємо ми 870 тисяч гривень. Долучайтеся за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Заходьте також на наш сайт фонд 24-го каналу. Дивіться всю детальну інформацію. Також там є всі інші реквізити на банку Моно, на Приватбанк. Ну, тобто все, що вам потрібно, ви знайдете на нашому сайті. І діліться цими картками, номерами карток, QR-кодом зі своїми друзями та знайомими у соцмережах, бо якщо ви не маєте змоги задонатити, то, звісно, хтось із ваших знайомих точно нам допоможе і там по декілька гривень на цей збір закине. Тому що він справді незвичний, але він дуже важливий. Він не менш важливий, ніж інші авто, на які ми збирали, ніж ті самі дрони, на які ми збираємо, і всі інші потреби для наших військових. Це також потреба, вона потрібна якнайшвидше, тому давайте будемо донатити. Ну, а я вас закликаю не примикатися, бо за декілька хвилин ми повертаємося до цього ефіру і будемо з вами говорити про ситуацію на фронті. Ну, і, звісно, поговоримо про деякі цікаві заяви від пропагандиста Хадарьонка і Соловйова, зокрема, про війну в Україні. Тож залишайтеся.